У законі України термін «наставництво» трактується так. Добровільна безоплатна діяльність наставника з надання дитині, яка проживає у закладі для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, іншому закладі для дітей, індивідуальної підтримки та допомоги. Насамперед, у підготовці до самостійного життя. Ольга Рогозіна – наставниця. Місяць тому познайомилася зі своєю підопічною Христиною. Зустрічаються один раз на тиждень. Спілкуються, малюють, грають у настільні ігри. З Христиною ми познайомились на дні іменинника, який святкували в цьому закладі в січні місяці. І, знаєте, вона мені відразу припала до уваги, бо це була така позитивна, світла дівчинка, і вона також носить окуляри, як і я. І коли ми з нею почали потім більше спілкуватися, вже на другій зустрічі, яка була індивідуальна, я зрозуміла, що в нас є дуже багато тем, які нам цікаві. Дванадцятирічна Христина в інтернаті рік. Пригадує першу зустріч з наставницею. Мені дуже сподобалося. Я хотіла ще розмовляти. Вона була дуже гарна, дуже цікава. Про пант розмовляємо. І ще про там зачіски якісь, або про рослини. Адміністрація інтернату ставиться до цього дуже позитивно і дуже добре, тому що чим більше дорослих відповідальних людей залучені до виховання дітей, це дуже-дуже добре. І дитина не почуває себе на самоті, кинутою. Відповідно до 465 постанови Кабінету міністрів, з кожним наставником укладена тристоронню угоду. Тристороння угода – це Миколаївський міський центр, який проводив відбір і навчання наставників, сам наставник і я як керівник, виконуючий обов'язки керівника закладу. 45-річна Оксана Кафуріна – наставниця 12-річного Семена. Вперше зустрілися у січні цього року. Перша зустріч була в кабінеті психолога. Там ми сиділи, спілкувались. Я приготувала великий список питань, щоб дізнатись бажання дитини. В чому він більше зацікавлений? Наприклад, в рухливих іграх або в творчості, поробках. Щоб зрозуміти, що ближче для дитини. Семен – сирота. Грає у футбол. Мріє займатися цим професійно. Я люблю футбол, тому що це активна гра. Там є тактика. Люблю стояти на воротах. Воротар – це моя улюблена позиція. Я можу навчити трохи Оксану усіляких фінтів. Як вийде. Практичний психолог інтернату Євген Гришин розповів, спілкування з наставниками позитивно впливає на дітей. Семен, він за темпераментом флегматик, домінуючий тип. Але після зустрічів він став більш комунікабельним. Тобто він більш став першим виступати у комунікації. Христина, вона дівчинка дуже гіперактивна. Тобто вона більше стала себе стримати у режимних моментах, у рамках особистісного характеру. Тобто, якщо вона виконує домашні завдання, то вона їх виконує, не відволікається. Наставник зі своїм підопічним можуть виходити за межі інтернату, але за умови, що це не вплине на навчальний процес, і дитина повернеться до закладу до 19-ї години. Організація наставництва здійснюється центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тут майбутні наставники проходять декілька етапів. Перший – це збір документів та анкетування. Особа, що має намір стати наставником, звертається до нашого центру, з нею проводиться первинна інформаційна зустріч, роз'яснюється порядок впровадження наставництва, роз'яснюється порядок збору документів, з'ясовується мотивація, ресурси, стан ситуації в сім'ї, тому що всі дорослі члени сім'ї повинні дати свою згоду на те, що людина виявила намір бути наставником. Потім консультація з психологом.
На цій консультації людина дізнається, що в мене є, да, чим я можу допомогти іншій дитині. Чи є в мене взагалі цей ресурс, чи немає. Тому дуже багато людей спочатку хочуть бути наставниками, але коли вони починають розбиратися перш за все в собі, деякі беруть тайм-аут. Да, кажуть, ні, я спочатку розберуся з собою, але потім буду вже допомагати іншим. Тобто на цих консультаціях ми намагаємося визначити, чи достатньо людини сил, даби ще й допомагати. Останній етап – курси наставництва. Збирається група з 10-12 чоловік і їх відправляємо. Вони проходять 4-денний курс, де розказуються всі особливості дітей з інтернатного закладу, особливості роботи з травмованими дітками. Тобто їх навчають заповняти документацію і розказують про їхні обов'язки, права. В минулому році навчання пройшли 12 кандидатів-наставники. 8 з них – успішно. У зв'язку з сімейними обставинами двоє з кандидатів відмовилися бути наставниками. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.